Олександр Бузун, заступник начальника оперативно-координаційного центру з питань оперативного реагування Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Так, доброго ранку. Доброго. Вітаємо в студії. Говоримо сьогодні на таку актуальну тему. І, я думаю, і страшну, тому що для України це взагалі щось, якийсь нонсенс. Раніше, можливо, такого не було, але все ж. Замінування. Як правильно, як себе поводити, якщо ми почули все ж таки сигнал, ось є сигнал, що замінували те місце, в якому ми зараз знаходимось? Ну, взагалі, сигнал може надходити як телефонними засобами, засобами електронної пошти. А є ще випадки, коли ми знаходимо предмет, схожий на вибухонебезпечний. І в тому випадку нам потрібно, по-перше, провести оповіщення служб, тобто екстрені служби 101, 102 і обов'язково це керівництво об'єкту, на якому це або надійшов сигнал, або ми знайшли предмет. Після цього нам треба забезпечити, по-перше, безпеку людей. Для цього всі процеси, які відбуваються, технологічні, навчальні, там, медичні, інші, призупиняються. Проводиться евакуація. При цьому необхідно вжити заходів для того, щоб не виникла паніка. По-перше, в кожному закладі розроблені плани евакуації. І підготовлені люди, як це керівництво, яке може провести це згідно плану, тобто вивести людей сперва на перший поверх, і потім через основні або запасні евакуаційні виходи. І самостійно бажано не намагатися проводити евакуацію, можете створити паніку і ускладнити весь цей процес. Крім того, якщо у нас знайдений предмет, схожий на вибухонебезпечний, або вказане якесь телефоном чи іншими засобами місце замінування конкретне, тоді ми намагаємось провести цю евакуацію, щоб не проходити через цю зону. При евакуації беруться найбільш цінні речі, документи. Не треба намагатися винести якісь габаритні, важкі речі. Це якщо необхідно, вже проводиться потім, як провелася евакуація людей. Після проведення евакуації слід ще забезпечити те, що люди, особливо діти, можуть повернутися, там, забути іграшку якусь, забути якісь речі. І коли вже будуть проводити спецслужбами, будуть проводитися роботи, вони можуть, особливо діти, повертатися на свої місця, щоб шукати там іграшки, речі забирати. І це категорично допускати не можна. Якщо ми знайшли предмет, схожий на вибухонебезпечний, перше, не можна його торкатися, не можна його переміщувати, будь-яким впливом впливати, температурою, звуком, світлом. Обов'язково, як вже я казав, сповістити відповідні служби. Не в жодному випадку. Підозрілий предмет. От, наприклад, зараз змінилось якось, бо знаємо раніше там чорний пакет якийсь, там якийсь великий. Якийсь, да, підозрілий, так, чорний тобто пакет, валіза, сумка, який стоїть. Крім того, можуть бути предмети явно схожі, тобто на гранату, міну, мати таку відповідну форму. Електронні пристрої з якими мигаючими лампочками, часовими механізмами. Теж щось таке смотане ізолентою, скотчем. Тобто в цьому такі кіношні стереотипи теж працюють? Вони працюють, вони відповідно кіношні, він не кіношні, але треба забезпечити. Ми ніколи не знаємо, наскільки це предмет кіношний, наскільки не кіношний. Ну, не намагатися перевірити валізи, сумки самостійно. Бувають випадки доставки таких предметів, та там взяв і завів відділ поліції. Тобто ні в якому разі не можна цього робити. Предмет залишається на місці, ніхто його не переміщає. Крім того, біля нього забороняється використовувати засоби радіозв'язки. Це радіостанції, мобільні телефони. Тобто, якщо вам треба зателефонувати, то відійти від нього на відстань там більше 10 метрів, звідти проводити телефонування. Ну, то основні такі заходи. Скажіть, будь ласка, для закладів, для підприємств, яким чином треба зробити так, щоб ваші дії, зокрема, були максимально ефективними? Як підготувати? Ну, тобто, ми розуміємо, там, що запасні виходи повинні не бути заблокованими. От що ще? Тому що зараз це така актуальна тема, і всі мають бути готовими. Тренування евакуаційних заходів. Це, ну, як завжди, воно повинно проводитися і проводиться. Крім того, роз'яснювальна робота. Тобто бувають випадки при замінуваннях, коли там хтось не призупиняє роботу. От мені треба доробити, додрукувати якийсь там файл, і от підождіть, зараз я додрукую, потім вийду, тому що в мене там не збережеться і ще мало що може бути.
Тобто все ж серйозно ставитись, да, навіть до деякі таких. Деякі люди намагаються, та хай там я залишуся, мене ніхто не побачить, я тут собі побуду. Не допускати цих випадків, роз'яснювати, що якщо вибух буде, то якби ці ваші файли... Все одно не збережуться. Так, да, не збережуться. А скажіть, будь ласка, у зв'язку з тим, що зараз це часто відбувається, чи спостерігаєте ви, що люди якось стали більш, ну, скажімо так, більш звично ставитися до таких повідомлень? Ну, зрозуміло, що люди ставляться більш звично, їм це вони вже складується, у них таке, що це не справжнє, да, це не серйозно, але з якою метою це робиться, які можуть бути наслідки, чи це втрата пильності, чи які, тобто, жоден, як кажуть, ружьо само раз в рік стріляє. Тобто може бути випадок, коли на самому ділі буде там вибухонебезпечний предмет. І потім усі, всі, що та не треба, та не треба, та я не піду, можуть трагічно завершитися. Угу. Тобто варто завжди пильними, так і не працювати в повному обсязі всі заходи. А ось ви, можливо, виїжджали зараз на виклики, якщо ну останні події. Чи помічали якісь помилки під час поведінки людей? Чи вони все ж йдуть от правильно за інструкцією? Всі? Більшість йдуть за інструкцією. Я скажу, є такі випадки, що я там зайнятий, зараз там, мені треба піти. А я забув речі, мені треба повернутися туди. Я там ось щось не закрив. Такі от. Ну і випадки теж я при евакуації обов'язково додавлю, що якщо ми вже люди виходять, то електроприбори, які у них знаходять, газові прибори, тощо треба вимикати. Тобто бувають випадки, що їх залишають вімкненими. То може бути проблема навіть, якщо і хибний виклик, то може бути проблема потім з тим, що залишили, так? Тому варто завжди бути обережними. А якщо до от у нас замінування садочків, батьки зараз дуже турбуються тим, як дітям пояснювати, тому що вони не розуміють ситуацію, їх виводять там в будь-якому стані, вони там чи лягають спати, чи сиділи, грали собі у кімнаті, їх одразу виводять на вулиці, нічого не пояснюють, вони просто стоять. Чи можна якось дітям пояснити, чи варто взагалі, чи все ж краще? Дітям садочки, дитячі школи, там періодично відпрацьовуються заходи евакуації. Найбільш доцільно їм сказати, що діти тренування, давайте вони не будуть лякатися, не будуть там ховатися, вийдуть і роз'яснювати їм, що там вибухонебезпечний предмет, це недоцільно. Угу. Тобто все одно вихователі та відповідальні за техніку безпеки мають? Вони вже неодноразово тренувалися в різних випадках, там при пожежах, тому вони знають, що робити вихователі. Угу. Тож, ну давайте підіб'ємо якийсь підсумок нашої бесіди, можливо, якось і заспокоїмо наших глядачів, які дійсно занепокоєні такою ситуацією, і ще раз нагадаємо, як себе поводити в таких ситуаціях, саме в такому випадку. Ну, по-перше, це забезпечити безпеку людей, уникнути паніки, не намагатися там занадто евакуювати найбільш якісь цінностей, там, габаритних, важких, які затягують цей процес, не повертатися в заміноване приміщення, ну і не ігнорувати правила ці. Тобто кожен випадок може бути дійсно реальним. Ну так, а люди, на жаль, часто не розуміють, навіщо правила, там, зокрема, пожежної чи будь-яких інших безпек, навіщо їх дотримуватися. Але ми розуміємо, що вони були створені професіоналами, тому, друзі, дотримуйтесь цих правил, і це максимум, що ми можемо зробити для того, щоб уберегти себе. І пам'ятаємо всі правила. І я думаю, все вирішиться, так? Все буде добре. Все буде добре. Так, на цьому завершимо нашу бесіду. Дякуємо вам за поради. Я думаю, тепер глядачі наші будуть ще більш дізналися про це і більш конкретно будуть до цього ставитись. Олександр Бузун, заступник начальника оперативно-координаційного центру з питань оперативного реагування Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, був сьогодні у нас в гостях, розказав правила. Дякуємо вам. Я думаю, дійсно, все буде добре, головне це вірити.